У зоопарку Цинциннаті в США вчаться дружити дитинча гепарда, яке залишилось без матері, і щеня з притулку. Вихованці зоопарку майже весь час проводять разом, тому хижак просто не встигає сумувати. Чи вдалося потоваришувати маленькому цуценяті з дитинчам гепарда? Дитинчаті гепарда з кличкою Кріс усього 13 тижнів. Вона залишилася без мами і зараз живе в зоопарку Цинциннаті в США. А недавно в неї з'явився друг – п'ятимісячне цуценя Ремус. Він вихованець притулку і має потоваришувати з Кріс, щоби та не почувалася самотньою. Гепарди трохи боязкі, тому присутність іншої тварини допомагає їм заспокоїтися. Сподіваємося, що вони подружаться. І якщо Кріс почує посередно чи тривожний звук, то поруч із Ремусом їй буде не так страшно. За дикою і домашньою тваринами спостерігають працівники зоопарку. Вони чекають, коли ті подружаться. Тренери, хоч би як того хотіли, не можуть цілий день гратися з гепардом, а цуценя має для цього досить енергії. До того ж, дика кішка повинна бачити в людях захисників і годувальників, але не партнерів по грі. Товариство Ремуса корисне для навчання гепарда. Дивлячись на нього, Кріс вчиться пити воду з миски. А ось їдять тварини порізно, щоби не було конкуренції та бійок. Зараз у них усе чудово. Вони близькі до того, щоби стати вірними друзями. Ми дозволимо їм залишатися разом доти, доки вони цього хочуть. У зоопарку Цинциннаті та інших зоосадах США вже селили разом собаки самотніх дитинчат гепардів. Деякі пари тримаються близько півтора року, якісь понад три роки. А були гепард і собака, які дружили 6 років. Гепарди живуть в Африці і на Близькому Сході. Вони найшвидші з усіх наземних тварин. Ці дикі кішки можуть розганятися до 90-110 км за годину.